Чи порушує права дитини мама, яка змушує малечу їсти суп? Про це і не тільки говорили патрульні з дітьми в одному з луцьких дворів, а заразом нагадали, як потрібно поводитись, щоб не втрапити в халепу. Усе у формі гри. Захід для дітей влаштували у неділю. Організатори хочуть, аби діти безпечно пережили канікули. На цьому квесті діти, граючись, будуть повторювати елементарні правила безпеки, щоб не потрапити під час канікул в біду. Є різні завдання. Є по правах дитини, є завдання про безпеку на дорозі. Під час квесту учасників поділили на команди. Кожна пройшла 9 випробувань. Діти згадували правила дорожнього руху, розповідали, що таке права та обов'язки, відповідали на каверзні питання патрульних. Зокрема, у малят питали, чи сядуть вони в автомобіль до незнайомця, якщо той дасть цукерку. Пройти це випробування можна було лише, якщо всі члени команди відповіли негативно. У нас є дуже багато різних друзів з поліції, які кажуть, а давайте зробимо щось спільне, таке цікаве, більш пізнавальне для дітей. Ось ми захопилися цією ідеєю, але да, кількість учасників перевершила в 2 рази. Тобто не думали, що так в неділю на Київському майдані можна зібрати стільки людей. Всього до заходу приєднались більше 500 дітей. Учасники кажуть, хоч про правила дорожнього руху їм вже розповідали у школі, та нагадування буде не зайвим. На зелене світло через зебру. І дивитися направо, наліво, чи не їдуть машини. В школі. З першого класу. Захід дуже цікавий, особливо для маленьких діток, тому що вони тільки знайомляться з правилами поведінки, правилами безпеки. Особливо актуально це зараз влітку, тому що діти багато проводять часу на вулиці, самі, біля дороги, граються. Схожі квести обіцяють проводити й в інших районах Луцька.